Час місцевих новин на 9 каналі. У студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. І сьогодні у випуску. До лікарні Мечникова доправили 6 важкопоранених військових зі Сходу. Пандемію коронавірусної інфекції оголосили у ВООЗ, а Україна пішла на карантин. Труп самотньої жінки більше тижня лежав у зачиненій квартирі у Дніпрі. Війна на сході України триває. 10 березня до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова гелікоптерами доправили 6 поранених бійців із зони ООС. У всіх мінно-вибухові поранення. Поблизу Пісків у вантажівку із українськими військовими влучила протитанкова ракета бойовиків. 3 із пацієнтів у надважкому стані. 1 має вибухові ураження руки та ноги. Ногу врятувати не вдалося. Наразі лікарі намагаються зберегти руку бійця. 2 військових у комі. Їхнє життя підтримує апарат штучної вентиляції легень. За їхнім станом спостерігають реаніматологи. Усіх у них мінозривні ранення з поврежденням голови, шеї, лиця, глаз і інших органів. В одного із них большие проблемы были с ногой, мы их обязательно покажем. И врачи после больших консилиумов все-таки пошли на ампутацию. Проблемные вопросы по руке. Там до сих пор мы решаем все необходимые меры, чтобы руку сохранить. 2 других бойцов в тяжелой коме. 3 нам удалось оказати допомогу, вони сьогодні активно йдуть на виздоровлення. Унаслідок вибуху у 4 бійців сильно постраждали очі. Протягом 11 годин офтальмологи робили операції 2 постраждалим, вилучали уламки. Операція потрібна ще одному військовому, втім, через його важкий стан лікарі поки що відклали проведення процедури. У нього подозрение, тоже есть тяжелая контузия и подозрение на разрыв заднего полюса глаза. Но он сейчас крайне тяжелый на ИВЛе. Его, вот сейчас мы его посмотрим, его, возможно, мы завтра в пятницу вот такой бригадой опять возьмем на ревизию. То есть там внутриглазного инородного тела нет, будет отсроченная ревизия, потому что тяжелая там отслойка сетчатки. Пандемія та карантин через коронавірус. Пандемію оголосила Всесвітня організація охорони здоров'я, карантин – рішення уряду України. Із 12 березня до 3 квітня навчальний процес припинили у школах, дитячих садках, вишах, технікумах. Масштабні спортивні змагання проводять без глядачів, а масові заходи, де учасників більше 200, скасовують. Серед рекомендацій роботодавцям – за можливості відпускати працівників додому на віддалену роботу. Якщо цього зробити не можна, то дозволити малечі приходити на роботу разом із батьками. За недотримання карантину в МВС повідомили про штрафи або ж позбавлення волі до 3 років. І закликали, цитую, відповідально ставитися до ситуацій, які можуть загрожувати життю і здоров'ю громадян. Зокрема, дотримуватися правил карантину. Терміни карантину можуть змінити залежно від епідситуації в країні. Представники Дніпровського національного університету повідомили, освітній процес, попри все, продовжиться, але в онлайн-режимі. Наразі у виші готують пропозицію щодо організації такого навчання. В університеті наголошують, якщо карантин триватиме до початку квітня, то освітній календар не зазнає значних змін. І це не вплине на вступну кампанію 2020. Освітній процес буде продовжуватись, і це залежить від спеціальності, бо ми маємо наш класичний університет, і цілком зрозуміло, що комп'ютерні спеціальності відрізняються від хімії, біології, а дизайн, образотворче мистецтво – це теж відрізняється. Ми зараз готуємо пропозиції, відповідний наказ про організацію освітнього процесу. Ми маємо організувати певну частину відпрацювання за дистанційною формою, ми маємо дещо працювати за окремим графіком пізніше, коли буде знято карантин.
Я нагадаю, від коронавірусу точно так, як і від грипу, убезпечують доволі прості правила. Мийте руки частіше, щонайменше протягом 20 секунд. Не торкайтеся брудними руками слизових. Якщо кашляєте, прикривайте рот ліктем. Тримайте дистанцію з людьми до 2 метрів та, по можливості, уникайте скупчень людей. З першими ознаками недуги звертайтеся до лікаря. Труп літньої жінки пролежав 10 днів у зачиненій квартирі у Дніпрі. Сусіди чули неприємний запах і викликали всі можливі служби. Проте ніхто не наважувався взяти на себе відповідальність за вторгнення до чужого житла. Двері вибили лише тоді, коли став очевидним трупний сморід. Наразі шукають родичів померлої, квартира опечатана і не прибрана. Наші журналісти поспілкувалися із мешканцями будинку. Вони наполягають на змінах у системі, аби таким ситуаціям можна було б запобігти. Проспект Богдана Хмельницького, 31, 9 поверх. Саме у цій квартирі мешкала померла жінка. Їй було 79 років. Сусіди кажуть, бабуся була відлюдькувата, її родичів ніколи не бачили. У неї була тут подружка, але подружка померла 2 роки тому, ну така сама стара бабуся. Наскільки вона мені розповідала, то родичі у неї живуть десь в Росії. Де в Росії, ніхто не знає, що це за родичі, теж ніхто не знає. Ну начебто я так чув від сусідів, що вона там говорила про племінницю. Наприкінці лютого з квартири жінки почав розходитись неприємний запах зіпсованих продуктів і сечі. Ми вже тоді почали турбуватись, я так виглянув з балкона, наче білизна висить, значить, ну, я подумав, що раз білизна висить, значить людина там має змогу за собою доглядати. Згодом сморід став нестерпним. На стук не відповідали, з квартири взагалі не чули жодного звуку. Тоді, 4 березня, сусіди викликали поліцію. Вони озвучили такий момент, що ви можете обратитися в жилсервіс, і у них є інструкція, як діяти в цій ситуації, навіть якщо немає трупних запахів, вдруг там кому-то плохо. Сусідка Тетяна звернулася до жилсервісу, але там її направили назад до поліції. Також телефонувала у соцзахист і в організацію, що опікується самотніми пенсіонерами. У жодній базі померлої пані не було. Після цього мені посоветували позвонити в МЧС. Ну, тому що, може бути, можна з вулиці подивитися з 9-го етажа, вдруг дійсно людину потрібно плохо. МЧС мені теж відправили в поліцію. Тобто, і виходить, замкнутий круг. Всі інстанції, куди я звернулася, вони мене всі зрозуміли. Вони всі сочувствовали, вони всі старались допомогти, вроді як. Але в результаті ніяк це не вирішилось. Представники жилсервісу від коментаря відмовились, а у поліції зазначили, випадки, в яких дозволяється проникати у чуже житло, передбачені статтею 38 закону про національну поліцію. Тут треба розуміти, що тримається баланс між тим, що кожна громадянин, кожна особа має право на недоторканність власної сили. На жаль, іноді це може призводити до того, що в якихось таких ситуаціях немає можливості оперативно зайти в приміщення, якщо там немає очевидних ознак, наприклад, того, що якийсь злочин там відбувається. 6 березня сусіди почули вже явний трупний запах. Аби пересвідчитись, Роман наважився вибити вічко у дверях. І тоді вже приїхала поліція, слідчі та представники жилсервісу. І вони хвилин 40 вирішували, чи ламати, чи не ламати двері. Після того, як вони вирішили, зламали двері, вже стало очевидно, що там померла людина, лежить вже днів 10, як нам сказав судмедексперт, який приїхав її забирати. Я далека від цієї сфери, і, мабуть, предложити, як потрібно побудувати цю систему, я не можу, але те, що так бути не повинно, це точно. Наразі квартира померлої опечатана, шукають родичів. Всередині не прибирали і обробку не робили, тож сморід і досі турбує сусідів. Відтепер, кажуть Роман і Тетяна, будуть іще уважнішими до решти літніх сусідів. Пропонуватимуть свою допомогу, аби ніколи не повторити те, що сталося. Хотілося б, щоб це було не тільки в нашому домі, а кожен чоловік побачив, хто живе рядом з ними, і, можливо, їм теж потрібна допомога, ну, або просто іноді хороше слово в відповідь. Георгій Марков, Тарас Іванов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Я нагадаю, що всі матеріали нашого випуску ви можете знайти на нашому сайті чи у соціальних мережах. Шукайте 9 канал Дніпро. Ми рухаємося далі і в другій частині випуску про таке. Міський департамент благоустрою оскаржує штрафи за введення в експлуатацію нового мосту. Місце поховання Олександра Поля досліджують за допомогою новітніх технологій.
Антена Жулинського. В технічному музеї машини часу з'явився новий експонат. 1 806 300 гривень. Такий штраф ще у листопаді минулого року на Дніпровський департамент благоустрою наклала ДАБІ – Державна архітектурно-будівельна інспекція. Тепер адвокати міської ради оскаржують стягнення у суді. Усе почалося з того, що департамент благоустрою дозволив рух транспорту відремонтованим новим мостом. Але насправді офіційно цей об'єкт і досі не введений в експлуатацію. Інспектори ДАБІ провели позапланову перевірку і винесли постанову про штраф. Але замість його оплати міська рада позвалася до окружного адмінсуду. 12 березня відбулося вже друге підготовче засідання. На нього прийшли представники громадської організації «Антикорупційна правозахисна рада». Вони подали клопотання, щоб стати третьою стороною у розгляді справи. Виступаємо на боці ДАБІ. Ми маємо дуже великий склад доказів, який ми хочемо надати суду для вивчення. Ми маємо змогу і можливості залучити спеціалістів, зробити експертизи, зробити правову експертизу. Ми готові це робити за власний рахунок. Громадська організація саме складається з представників територіальної громади, які також має право висвітлювати свою правову позицію, свою позицію щодо конкретних доводів у судовому засіданні. Громадська організація не зазначує саме на які права, свободи та інтереси даної громадської організації як юридичної особи може вплинути рішення суду в даній справі. В зв'язку з цим вважаю клопотання не обґрунтованим, безпідставним та такі, що не підлягають суду. Підготовчому засіданню оголошує перерву, надає можливість стороні позивача, стороні відповідача детально ознайомитися з даною заявою. Ви можете підготувати письмові свої пояснення стосовно даної заяви з урахуванням всіх тих аргументів, які в ній наведені. Чи допустити третю особу до судового процесу вирішать 24 березня. Саме на цю дату призначили наступне засідання. На Дніпропетровщині почастішали пожежі. Через суху і теплу зиму пожежу небезпечним був цілий рік, вважають надзвичайники. Причини більшості займань – людська легковажність і навмисні підпали. Люди випалюють суху рослинність, очерет і сміття. Загоряння може викликати і недопалок, кинутий на узбіччя дороги. Лише за 2 місяці поточного року рятувальники зафіксували 1328 пожеж. З них майже половина сталася через підпали сухостою. Так вогонь знищив понад 500 гектарів території і цілий гектар лісу. Якщо ви стали свідком підпалу чи загоряння сухої рослинності, треба негайно повідомити службу порятунку за телефоном 101 або 112, дочекатись прибуття пожежно-рятувального підрозділу та сповістити причини, якщо ви знаєте причини підпалу, та повідомити про особу, якщо ви бачили, хто здійснював даний підпал. Порушення вимог пожежної безпеки тягне за собою адміністративну і кримінальну відповідальність. Карається штрафом від 5100 гривень до 8500 гривень. Або обмеження волі на срок від 2 до 5 років. Платних паркувальних місць у Дніпрі вже близько 2,5 тисяч. Цього року планують облаштувати решту. Загальна кількість місць на балансі КП «Міський автопарк» – 6 тисяч. Рішення щодо розташування парковки ухвалює виконком міської ради. Якщо користувач вважає, що вона облаштована із порушенням, він може звернутися до поліції або безпосередньо у комунальне підприємство. Ціну за паркування також затверджує виконком. Калькуляція складається разом із оператором парковки на підставі відповідної постанови Кабміну. І з початку цього року інспекція з питань контролю за паркуванням за рахунок штрафів поповнила міський бюджет на 3,5 мільйони гривень. Хоча зазначають, що порушень вже менше. Буває, дійсно, там паркомат не працював, або не працював пейпас. Тобто ми чоловіка штрафували. Чоловік звертається до нас, ми ці штрафи анулюємо. Бувають такі випадки, де водителі помиляються, да, там не всі там букви номерного знака вносять, да, або неправильно вносять. Також вони до нас звертаються, ми теж також такі штрафи відміняємо. То всім таким, скажімо так, містам, де є великий спрос на паркомест, мы подходили к людям, общались. Ребят, обустройте тут служебную парковку. Ну, это коммунальная территория, она должна приносить какую-то компенсацию в виде парковочного сбора в город. Нам все говорили, до свидания, до побачення.
пожалуйста, ради Бога, значит, там была обустроена на сегодняшний день где-то платная парковка, где-то вообще не обустроена. Тема платних парковок у Дніпрі, якщо не скандальна, то дискусійна. Ми повернемось до її обговорення в наступних випусках. А зараз про інше. У Севастопольському парку Дніпра триває дослідження ділянки, де, скоріше за все, була церква Святого Лазаря. Для дослідження точного місця фундаменту споруди залучили новітню техніку, яка здатна показати об'єкти та порожнечі на глибині до 10 метрів. Ймовірно, саме на території храму були поховані поважні жителі Катеринослава, серед них і Олександр Поль. Процес новітнього археологічного дослідження бачив Влад Яценко. Сучасні технології для встановлення історичної правди. У Севастопольському парку Дніпра досліджують ділянку, де, ймовірно, знаходилася церква Святого Лазаря та поховання Олександра Поля, відомого громадського та культурного діяча часів Катеринослава. Для дослідження залучили георадар американського виробництва, що дозволяє визначити фундамент і порожнечі на глибині до 10 метрів. Це хороша соціальна активність для студентів, які поучаствують. И как историки, так и техники посмотрят, как работать с новым оборудованием, а историки получат уникальные возможности археологических раскопок при помощи новой техники. Там есть направленная антенна в землю, которая передает радиосигнал в землю и от различных слоев земли, неоднородных, идет отражение сигналов, и мы ее принимающей антенной принимаем, обрабатываем этот сигнал, и на экран нам выводится уже неоднородность по глубине. И дальше мы едем по направлению профиля, и нам простраиваются все эти неоднородности на экране, и мы можем увидеть, где там есть какие-то камни, где пустоты. И дальше мы это дело анализируем, по специальным программным обеспечениям обрабатываем, и можем построить трехмерную картину. Археологи тривалий час вважали, що фундамент храму розташований під монументом героям Севастополя. Проте дослідник Артем Костюк спростував цю версію за допомогою аерофотознімків. Фундамент церкви Святого Лазаря збоку від кургану. Церковь эту я нашел случайно, хотя потом уже узнал, что оказывается уже в этом плане работали и другие историки, просто они не могли уже найти точное место. То есть у них не было таких данных, как у меня. Церква Святого Лазаря датується другою половиною 19 століття. Вона функціонувала до радянських часів, потім її зруйнували. Навколо храму був розташований цвинтар, де ховали поважних жителів Катеринослава, у тому числі Олександра Поля. Фундамент являв собою досить таку капітальну споруду, витисану з гранітних блоків великих розмірів. За даними істориків-краєзнавців, ніякої іншої капітальної споруди на цьому місці, окрім церкви Святого Лазаря, не було. Тому ми з певною такою великою долею вірогідності можемо вважати, що церкву, що фундамент церкви Святого Лазаря нами вже виявлений. Археологічні розкопки розпочнуться вже у травні. Попередньо планується, що на День міста цьогоріч урочисті заходи будуть саме у Севастопольському парку. Владислав Яценко, Олександр Наумов, новини 9 каналу. Антенна Жулинського – новий експонат технічного музею «Машини часу». Автор пристрою Григорій Жулинський особисто завітав на виставку. Завдяки цій кулеподібній антені його називають кращим зв'язківцем Дніпра та особливо поважають автомобілісти. У чому цінність винаходу та як свого часу антена змінила систему громадського транспорту міста, з'ясовував Станіслав Пивонос. Ці загадкові глобуси помічали в різних частинах Дніпра – і на проспекті Поля, і на площі Старомостовій, навіть на проспекті Петра Калнишевського. Проте, чи знають дніпряни, що це за сфери з дроту і навіщо їх зробили, ми вирішили дізнатися в них особисто. Знаєте, що це за глобус? Ні, без поняття. Є ідеї? Не знаю, що то прицепили. Без поняття, мабуть, якась антена. Я думаю, це, мабуть, для спілкування. Водителі з диспетчера? Не знаю, чесно. Ні, не знаю. Не знаємо. Це, мабуть, якась антена. Без поняття.
Як бачимо, більшість містян і гадки немає. Лише деякі здогадалися, що це антена. 11 березня одна з таких оселилась у стінах технічного музею машини часу. Сюди запросили і самого винахідника, заслуженого зв'язківця Григорія Жулинського. Завдяки його антені в кінці 70-х була вирішена транспортна проблема, що існувала через недосконалість старої системи зв'язку. Антени ці заривали в асфальт. І заїжджали карус, і там під низом була антена вікаруса, і це все. Ну, все время, коли виходила зі строя, приходилось асфальт долбити. То машина проїхала, то дощ, лівень пройшов, і там где-то закоротило, і все, приходилось долбити, опять асфальтувати, ну, ціле діло. Цим активно користувалися водії автобусів, просто сходили зі своїх маршрутів. Як наслідок, на зупинках утворювалися великі безстрокові черги. Антена Жолинського поклала цьому край. Завдяки їй точність інтервалів руху зросла на 40%, розповідає винахідник. Тільки він приблизився, відмітилось там і цифровому там на комп'ютер йшло, і йшло з диспетчером розговор шов водителя. І діватися їм нікуди було, вони всі були прив'язані. Пристрій швидко розповсюдився не лише Україною, а й іншими республіками Радянського Союзу. В Дніпрі антен Жулинського залишилося мало, не більше десятка, припускає Михайло Прудніков. Щоб їх зберегти, директор музею машини часу має одну пропозицію, успіх якої залежить від підтримки містян. Мы можем, как музей, изготовить такие таблички, и если люди активные, то можно наклеить табличку, чтобы было понятно, что это антенна Жулинского, что он в свое время помог решить проблему транспорта в городе. Станислав Пивонос, Олександр Наумов, новини 9 каналу. І на цьому інформаційний блок завершено. Далі в ефірі прогноз погоди та новини спорту і розмова в актуальному інтерв'ю про екопроєкт озеленення України. Гості студії розкажуть, як за добу висадити мільйон дерев. Не перемикайте, послухайте, гарного вам перегляду. До побачення.